вітаю вас в ефірі. Програма «Точку зору депутату», і я представляю вам гостя нашої студії. Сьогодні до нас завітав голова Миколаївської обласної ради Володимир Луста. Вітаю вас. Я також, добрий вечір. Володимир Вікторович, планується 30 липня провести пленарне засідання сесії обласної ради, 31-ї сесії обласної ради 6-го скликання. Я пропоную сьогодні обговорити такі найбільш, мабуть, важливі для життя нашої області, для нашого регіону питання, і розпочати з бюджету. Питання бюджету, воно завжди хвилює усіх, розподілу бюджетних коштів. До яких статей бюджету планується внести зміни під час сесії? Які з них, може, найбільш важливі для наших жителів? Ну, дійсно, 30-го відбудеться чергова сесія. А сьогодні ми розпочали пленарну роботу постійних профільних комісій обласної ради. На сесію виноситься досить таки багато питань, більше ніж 40. Але, дійсно, декілька таких основних, і в тому числі перерозподіл бюджету, тобто коштів, які вже по результатам роботи за перше півріччя і по результатам роботи за минулий рік, тобто ті залишки і ті надходження, обласний бюджет можна перерозподілити, і депутати за пропозиціями обласної державної адміністрації розглянуть, ну, як на мене, досить таки важливе питання. Я взагалі хотів би сказати, що, ну, якщо говорити в якій статті, це було б досить абстрактно. Я можу просто пояснити, що більше 43 мільйонів гривень буде перерозподілятись депутатами обласної ради на цій поточній сесії. І я хотів би, можливо, сказати так, такі розділи. Перше, я вважаю, це найосновніше, це галузь медицини. Оскільки ми сьогодні маємо таку змогу, а це вже, ну, досить таки немала сума, є пропозиції, і вже ми почали розглядати, і на першій комісії практично було це сьогодні схвалено, підтримано. Тобто є обладнання, яке ми купували раніше. Воно високоякісне, воно сьогодні потребує певних вкладень в його ремонти і обслуговування, тому будуть придбані, виділені кошти на такі речі. Але зовсім нові будуть придбані апарати для вентиляції штучної легені для дитячого відділення. Це давно була така велика нагальна необхідність. Це дитяча обласна лікарня? Дитяча обласна. Ми говоримо за заклади комунальної власності Миколаївської області. Тому ми саме таким чином ми про них говоримо. Крім того, теж таки більше ніж 2 мільйони це буде стоїти вартувати обладнання для дослідження серцево-судинної системи, також дитяча обласна лікарня. Крім того, придбання паливно-масивних матеріалів. Ми знаємо, що коли ми виділяли кошти на бюджетний рік цього року, це було в кінці минулого, на початку поточного року, ціни на пальне були одні, зараз другі, і тому ми виділяємо 1 мільйон 800 тисяч гривень для того, щоб до кінця року нам вистачило для цілей екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Тому я хочу сказати, що більше ніж 10 мільйонів будуть виділені якраз на галузь медицини. Там є менші суми і на СНІ-центр, на, по програмі боротьби з туберкульозом. Але отакі головні статті розходів ми будемо перерозподіляти і додавати нам на медицину. Галузь культури, як би не було, ми вже, я навіть не пам'ятаю, це вже досить давно було останній раз, але на 5 закладів обласної комунальної власності ми виділяємо кошти для проведення ремонту, для придбання певного обладнання. І я вважаю, що це вже, ну, такий показовий момент, тому що навіть не зважаючи на те, як сьогодні складно, ми сьогодні знаходимо такі кошти. По департаменту соціального захисту у нас є обласні заклади, інтернати для людей похилого віку, так звані геріатричні інтернати, інші. Тому ми виділяємо на придбання і дизель-генераторів. Нас треба просто міняти і додати на ремонт, на, до речі, санація мережі теплозабезпечення. Ми теж виділяємо кошти з тим, щоб вже ці заклади не відчували якихось, ну, критичних моментів, які, на жаль, інколи в нас відбуваються. Перед Олімпійський рік і депутати підтримують це, і адміністрація віднайшла можливості і запропонувала виділити більше ніж 2 мільйони гривень для закупівлі спортивного інтер'єру і обладнання для
підготовки наших спортсменів, які будуть вже на сьогоднішній день мають ліцензії, які ще ми розуміємо і очікуємо, які отримають ліцензії для участі в Олімпійських іграх. І хочу сказати, що раніше ми це робили більше, але зараз все ж таки віднаходимо певні кошти для закупівлі і автобусів шкільних. Їх небагато, два, але це все ж таки знову крок влади для того, щоб це зробити, особливо в ті райони, де це досить таки велика є така необхідність. І крім того, хочу сказати, що управління з питань з надзвичайних ситуацій ми будемо виділяти теж кошти на поповнення матеріально-технічного резерву, а це придбання талонів на бензин, дизельне пальне, придбання певного оснащення. Ми бачили, яка в цьому році була і минулому, і перехідному, в цьому році була зима, теж стосувалося непогоди. І тому, щоб відійти знову ж таки від таких ризиків, ми вже зараз, сьогодні будемо виділяти кошти з тим, щоб вже до приходу осені, зими ці питання теж вирішили. Володимир Вікторович, ви згадали про гроші, кошти, які будуть виділені по лінії Департаменту соціального захисту. Серед питань порядку денного є також і внесення змін та доповнень до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Що саме мається на увазі, які зміни, що по цій... Знаєте, сама по собі програма «Турбота», вона така досить таки велика і вона охоплює дуже багато категорій нашого населення, починаючи від інвалідів, пенсіонерів, інвалідів дитинства і таке інше, але в тому числі ветеранів війни, Другої світової, але, на жаль, ну і просто факт є факт, те, що в нас сьогодні є бойові дії, те, що в нас є сьогодні воїни, які мають поранення, пройшли інвалідами, те, що в нас на сьогоднішній день є воїни, які просто відслужили необхідний термін в зоні АТО. І на минулій сесії було виділено більше ніж 2 мільйони гривень для реабілітації і оздоровлення такої категорії громадян. І зараз ми все ж таки вносимо зміни для того, щоб не тільки пораненим надати змогу реабілітуватись і оздоровитись в літній період своїми сім'ями, але взагалі ми прийняли таке рішення і пропозиції наші теж сьогодні підтримують і депутати обласної ради про те, що абсолютно всім воїнам-учасникам АТО надати змогу, якщо є таке бажання і є необхідність, саме реабілітації і відпочинку в наших обласних комунальних закладах в Кобрєво, в даному випадку, в Рибаківці, всім нашим воїнам, які були воювали, які прийшли, яких є такі показання. І ще які зміни плануються до цієї програми? Чи тільки от ця категорія? Сьогодні ми тільки такі зміни сьогодні плануємо, але я думаю, що і наші глядачі, і колеги підтвердять про те, що вони, мабуть, інколи слідкують. Практично зміни і доповнення до цієї програми йдуть на кожній сесії, тому що життя, воно міняється, вносить тільки свої певні корективи, і ми завжди оперативно тут реагуємо. Мабуть, питання наступне, це воно також пов'язане з цією категорією населення наших громадян, до порядок використання коштів обласного бюджету для забезпечення громадян житлом у Миколаївській області. Йдеться також про цю категорію громадян. Да, ви знаєте, у нас в Миколаївській області діє така програма. Я чесно хочу сказати, що в залежності від економічної ситуації в країні, ну, вона може трошки призупинятись, вона може мати більш ширший характер. І зараз така програма діє, у нас з обласного бюджету виділено більше ніж 2 мільйони гривень для таких цілей. Це мається на увазі пільгові кредити, надаються певним категоріям, в основному це молоді громадяни до 35 років. І єдине, чому я спочатку саме почав, відповідаючи на це питання, говорити за економічну ситуацію, є певні обмеження по сумам, які надаються. І сьогодні ми розуміємо, що в основному такі речі можуть забезпечуватись для людей в наших районах, центрах і сільській місцевості. Але тому що в місті житло коштує набагато більше, і з іншої сторони, я можу сказати, як би там не було, але сьогодні в місті такі черги продвигаються все ж таки не задовільно, але більше, а взагалі-то в районних центрах, в сільських місцевості, це, можливо, єдиний якийсь вихід, і особливо для закріплення фахівців, спеціалістів там на селі. Тому відсоток, 3% річних, це
саме пільгові такі кредити. Але сьогодні мова йде про те, що в нас ми вносимо, є постанова Кабміну, вона рекомендує, але ми вважаємо, що це необхідно абсолютно зробити. Знову ж таки, до таких пільгових категорій громадян, які можуть розраховувати на таку допомогу, внести категорію наших, знову ж таки, воїнів АТО, які воювали і знаходились в АТО, і сьогодні вони теж будуть мати таке право саме на пільгу, тому що ну, не всі громадяни мають. І з іншої сторони, в нас є сьогодні дуже людей, які, ну, ми говоримо переселенці, але це люди, які вимушено сьогодні приїхали до нас. Вони втратили все, що тільки могли. Вони, ну, по тим правилам, які були, вони не підходили під визначення саме такої пільгової категорії, але зараз ми вносимо такі певні корективи з тим, щоб тим людям, які можуть сьогодні розраховувати, з числа тих, яких приїхали з Донецька, з Луганська, зі Сходу, з зони бойових дій, ми теж могли таку допомогу надавати. А про яку кількість людей йдеться? На сьогоднішній день, я от перед тим, як ми готували питання на сесії, я дивився справку, ми цікавились. На сьогоднішній день вже зареєстровано і стоять на обліку, і чекають своєї черги 90 сімей. Я підкреслюю, це не всі бажаючі, тому що це і певні професії, це вчителі, це працівники медичної галузі. Тобто ми говоримо ще раз за сільську місцевість. Але крім того, що ми додаємо сюди і ці категорії, і зараз фонд, спеціалізований фонд, у нас є така державна установа, він робить переатестацію всіх і, ну, будемо казати, і інвентаризує ту чергу, яка є, ті можливості, і ми звернулись до влади в районах з тим, щоб ще більше було, ну, зроблено уваги, щоб всі люди знали про їх права. І я думаю, що десь через тиждень, через два ця робота закінчиться, в нас, ну, скоріш за все, в сторону збільшення таких сімей в нас з'явиться. Володимир Вікторович, я пропоную ще декілька питань, таких розглянути з порядку денного. Ціла низка питань порядку денного наступної сесії стосується такого вже, на жаль, традиційно проблемного нашого підприємства, як комунальне підприємство обласне аеропорт Миколаїв. Яка ситуація зараз на підприємстві і які рішення ви плануєте на цій сесії прийняти? Понеділок ми вже в обласній адміністрації, губернатор збирав нараду, на якій були присутні керівники обласної державної адміністрації, я як голова обласної ради, фахівці певних управлінь, департаментів, а також керівництво міжнародного аеропорту Миколаїв і керівництво профспілкової організації, тобто представники трудового колективу. Ми розглядали цілий комплекс питань, і я можу сьогодні сказати, що одне з питань, яке виноситься на розгляд сесії, це часткове відшкодування заборгованості по заробітній платі працівникам, технічним працівникам, тому колективу, який на сьогоднішній день зберігся, який є. І ми, саме розуміючи проблему, ну, по-перше, це комунальне підприємство, і погашати заборгованість по зарплаті – це обов'язок, принаймні з тих можливостей, які є. А по-друге, про яку суму йде мова? Я зараз скажу. Друге – це те, що ми вважаємо за необхідне збереження, ну, необхідно кількості працівників для того, щоб все ж таки ми розраховуємо, що наш аеропорт буде працювати. На сьогоднішній день загальна сума заборгованості, вона майже 5 мільйонів. Це сума заборгованості за попередні періоди і за поточний рік, за минулий рік. І крім того, в цю загальну суму входить і сума заборгованості, ті судові провадження, які дали працівники, вже не працюють. І наша задача сьогодні частково, ми хочемо задовольнити ті судові провадження, які сьогодні є. І крім того, ми хочемо відшкодувати принаймні, тобто десь отак, от 500 тисяч там і десь мільйон тут. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день 1,5 мільйона з бюджету області ми виділяємо для того, щоб підтримати цих людей. І от логічно хотів би сказати, що ми вже розглядаємо, тут я говорив цілий комплекс питань, ми розглядаємо також питання і про те, яким чином подальшому може працювати аеропорт. І голова обласної державної адміністрації, я, і в тому числі на вашому телебаченні, ми вже говорили про те, що проводиться велика робота
щодо залучення або інвесторів. На жаль, і економіка України, і те, що відбувається в нас на Сході, а це практично військові дії, не дають змоги взагалі, ми ж не кажемо сьогодні тільки за міжнародний аеропорт Миколаїв, ми розуміємо, що інвестиції відходять і прийдуть тоді, можливо, коли, по-перше, буде тиша і не буде війни, і, по-друге, коли буде розвиток економіки, і тоді підуть інвестиції. Тому питання поки що зависло, хоча бажання інвесторів зайти сюди було. І ми звернулись до Міністерства інфраструктури з тим, щоб передати на баланс держави. Ми звернулись до Міністерства оборони. Тут була ціла делегація військових, фахівців. Вони розглядали. Це було розглядалось на рівні начальника Генерального штабу, міністра оборони. На жаль, військові, ну, ті вимоги, які є сьогодні для військових літаків, реактивних і так далі, вони сьогодні трошки не співпадають, не трошки, а взагалі-то технічно не співпадають злітна навіть посадкова смуга, тому що там повинна бути бетонна, тому що там вихлопи великі, а тут вона асфальтобетонна. І там теж в нас нічого не виходило, і тому ми зараз вже є третій варіант, і таке питання вже буде виноситись на сесію з тим, що з початком проведення децентралізації, і в тому числі, в першу чергу, бюджетна децентралізація. Бюджет Миколаєва сьогодні отримує набагато більше коштів, і це всім відомо, це не є таємницею. Вже більше ніж 300 мільйонів гривень, порівняння з минулим роком, сьогодні є надходжень до бюджету нашого обласного центру. І абсолютно зрозуміло, що аеропорт треба зберегти. Ми проводимо зараз переговори і все прораховуємо з тим, що, можливо, передати майновий комплекс нашого міжнародного аеропорту Миколаїв, який сьогодні належить громаді Миколаївської області, на баланс громади міста Миколаєва. З тим, щоб ми, знову ж таки, розуміємо, що встановити принаймні хоча б 1-2 рейси для початку, відновити посадкову смугу, злітно-посадкову смугу, і виконати всі необхідні заходи, які необхідні для подовження льотного сертифікату. Така робота проводиться паралельно. Більше того, хочу сказати, що зараз проводиться абсолютно повна інвентаризація і аудит майна аеропорту, тому що, на жаль, певні управлінські рішення минулої адміністрації і позаминулої так сталося, це правда. І це буде третє питання, яке ми будемо розглядати. Не завжди сприяли тому, щоб це майно зберігалося. І ми хочемо абсолютно віднайти той механізм рішення щодо передачі, ну, по-перше, моніторингу і аудиту, і передачі такого майна. Ну, і якщо дуже коротко, я просто, можливо, вже зрозуміло, що я говорив. Третє питання, це буде кадрове, виноситься на розгляд депутатів вирішення про звільнення попереднього керівника цього підприємства, пана Мілашича, з займаної посади за ті порушення, які ми сьогодні бачимо, є в його роботі. А наступник у вас є важливий для нього? Для наступник є, більше того, цей наступник вже співпрацює з адміністрацією, та, яка сьогодні залишилась. Цей наступник працював на цьому підприємстві. Він зараз є працюючий менеджер Херсонського аеропорту. І більше того, ця кандидатура погоджена з трудовим колективом. Трудовий колектив саме вважає, він молодий, амбіційний, він фахівець, він має всі необхідні допуски, освіту спеціальну. І якраз тут ми вже говорили про це і з Міністерством інфраструктури. Я думаю, що не будемо поки поспішати, треба зробити один крок, а далі надати можливість якогось, можливо, випробувального терміну цьому фахівцю з тим, щоб він попрацював і далі спільно це вже робити. Володимир Вікторович, на жаль, час наш, як завжди, дуже обмежений. Я вам дякую, що ви знайшли час завітати до нас, відповісти на наші запитання. Дуже вам дякую. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була програма «Точка зору депутату». Залишайтесь на телеканалі Миколаїв. Побачимось.